близько третини ДТП в Україні, у яких були травмовані люди, сталися саме за участю пішоходів. Причини типові – неосвітлені переходи, рух людини узбіччям або перехід дороги у невстановленому місці. Водії банально не бачать пішохода, особливо у темному одязі. Тож вже давно закликають всіх пішоходів забезпечити себе або вже готовим одягом із світловідбивачами, або прикріплювати на свою одежу чи рюкзаки спеціальні флікери. Це прописано у правилах дорожнього руху України, зокрема, пункт 4.4. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. А тепер ще й відповідною постановою Кабінет міністрів зобов'язав кожного пішохода мати флюоресцентні стрічки, наліпки, нашивки чи браслети. Метою прийняття акта є підвищення ефективності впливу на дисципліну пішоходів як учасників дорожнього руху, а також покращення рівня безпеки на автошляхах. Адже саме завдяки світлоповертальним елементам водій може вчасно помітити пішохода, щоб зменшити швидкість чи зупинити авто. А зараз через економію електрики по місту взагалі не працює вуличне освітлення. Тож треба ще більше подумати, як пішоходу зробити себе помітним. Флюоресцентні елементи або флікери, ліхтарики коштують десятки гривень, а життя людини безцінне. То чи варто на цьому економити? У темну пору доби ці засоби допоможуть бути помітними на дорозі здалеку та уникнути можливості потрапити у ДТП. Будьте помітними та піклуйтеся про власну безпеку.